Окрім протиповітряної оборони, нам потрібні далекобійні ракети. Канцлер Німеччини Олаф Шольц, зрештою, погодиться на постачання крилатих ракет «Таурус» Україні. Про це заявив лідер парламентської фракції ХДС Німеччини Торстен Фрай з посиланням на НТВ. Я, звичайно, цілком можу собі це уявити, що Шольц передасть ракети Україні. Тому що мені здається безперечним, що «Таурус» – це крилата ракета, яка якнайкраще відповідає потребам України. Він зазначив, що мета України – завдати удару по російських лініях постачання і тим самим забезпечити певне полегшення щодо російських атак в Україні. Це тим більше необхідно, що українцям доводиться обходитися малою дещицею боєприпасів, які є в розпорядженні росіян. Тому я цілком можу уявити, що федеральний канцлер теж дійде до того, що в якийсь момент зробить це. Якщо говорити про «Таурус» для України, Україна ще минулого року попросила у Німеччини далекобійні ракети, які здатні знищувати цілі на відстані 500 кілометрів, проте Берлін цурається передачі. Сам канцлер Німеччини Олаф Шольц виступає проти. Він пояснював це тим, що для таких поставок нібито потрібна була присутність німецьких солдатів на місцях. Також Шольц заявляв, що про те, що у разі надання силам оборони України «Таурус» ракети при неправильному використанні можуть вдарити по одній із цілей у Москві. Водночас міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявляв, що постачання «Таурус» вплине на здатність України захистити себе. Та чи здатна захистити себе Росія? РФ почала перекидати військових з фронту в Україні, щоб обороняти Білгород. Про це повідомляє агенція Bloomberg. Таку інформацію журналісти агенції отримали від анонімного джерела близького до Кремля. Атаки на Білгород змушують Росію відтягувати сили від лінії фронту, заявила близька до Кремля особа, яка побажала не називати свого імені. Співрозмовник видання сказав, що війна триває на території Росії. Однак, незважаючи на це, більшість мешканців Білгорода продовжують підтримувати російського лідера, диктатора Владимира Путіна. Три повстанські російські групи РДК, Сибірський батальйон та Легіон Свободи Росії взяли на себе відповідальність за нещодавні атаки на Білгород. У середу вони попередили у соціальних мережах, що напади посилюються, та закликали губернатора області видати наказ про повну евакуацію цивільного населення регіону. Сьогодні зранку в місті теж було неспокійно, тож давайте побачимо саме момент прильоту. Тим часом влада російського міста Грайворон, розташованого у прикордонні з Україною Білгородській області, закликала людей евакуюватися. Нібито це тимчасова потреба. Глава Грайворона написав, зазначив наступне, цитую: «Звертаюся до тих, хто залишається у прикордонних населених пунктах міського округу. Ситуація продовжує залишатися напруженою. Прошу вас ухвалити правильне рішення та тимчасово залишити прикордонні території». Мер як альтернативу пропонує проживання в Ярославській області Росії. Відстань від Білгорода до Ярославля по шосе більше 900 кілометрів. І, цитую, ще раз повторююся, це стосується лише прикордонних населених пунктів, додав Бондарєв. І якщо говорити далі про те, що відбувається не тільки на території Російської Федерації, але і те, що відбувається на території України, про це не тільки поговоримо з наступним експертом, з першим гостем, якого долучаємо до прямого ефіру. Петро Черник, військовий експерт, з нами на прямому зв'язку. Пане Петре, я вас вітаю і слава Україні. Героям слава. Пане Петре, після перерви у понад місяць окупанти випустили по Україні ракети зі стратегічних бомбардувальників Ту-95МС. За вашим спостереженням, за тим аналізом того, що відбулося, яку тактику застосовував ворог на цей раз? Адже траєкторія ракет була складна, здійснювалися маневри, ймовірно, намагаючись обійти наші системи протиповітряної оборони. У стратегічному сенсі взагалі нічого нового. Більше того, противник не показав свій найвищий результат, який він продемонстрував в грудні минулого року. Тоді одномоментний залп склав 122 ракети. На мій погляд, дуже мало імовірно, що не зможуть цей залп підняти вище, ніж до 130 ракет. Якщо це і станеться, то за більше ніж 2 роки війни це буде уперше. Що є свідченням того, що в стратегічному режимі противник вийшов на сукупне виробництво усіх ракет далекобійного класу 100-120 на місяць, і мені видається, що більше він не зможе. Є
межа їхніх виробничих потужностей. Плюс дуже важливий нюанс, який треба розуміти. За паспортними даними Ту-95МС може брати на борт 8 ракет Х-101, а запущено 29 із 11 ракетоносіїв. По 4 на кожному не було. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що йде шалене зношування усього того, що називаються вузли і агрегати, механізми у самому ракетоносці. Це й пояснює, чому з Оленії вони знову спробували повернутися в Енгельс, бо кожна година перебування літака у повітрі – це для нього дуже серйозний технологічний виклик. Разом з тим, запас міцності в такому режимі в них є щонайменше від 2 до 4 років, і, на мій погляд, залпи відбуватимуться до останнього дня цієї війни.